шановні колеги, шановний Володимире Борисовичу. Я думаю, що останній перед Новим роком пленарний тиждень громадяни України чекають від нас відповіді на ключові питання, які сьогодні стоять перед нашою країною і перед громадянами. Ви почали свій виступ із того, що ви готові накрити святковий стіл у Верховній Раді дуже для депутатів. Скромний. Володимир Борисович, я думаю, що хай би кожен депутат накрив святковий стіл не для себе, а хоча б для своїх виборців. Покажіть цей приклад у своїй рідній Вінниччині. Депутати не найбільш обмежені громадяни, щоб для них святковий стіл накривати. А колеги там питали, що покласти під ялинку, мовляв, що там уряд покладе під ялинку. Я думаю, що найкращий подарунок би від уряду під ялинку українським громадянам – це скальп чи шкіра з олігархів українських, а не з української освіти, чи з української медицини, чи з українських дитячих садків. Це я плавно переходжу до проєкту державного бюджету. Ми підтримуємо колег по коаліції, що бюджет має розглядатися в відкритому режимі, бюджет має розглядатися компетентно і предметно. Але фракція Радикальної партії за жодних умов не голосуватиме за бюджет, якщо в бюджеті ми не побачимо реальної деолігархізації економіки, детінізації, деофшоризації, бо легше всього затягнути паски всім, мається на увазі громадянам. Я думаю, що паски треба починати затягувати з олігархів, із міністрів, із чиновників, із депутатів. От з кого треба затягувати паски. А не нам кажуть, що треба чи обмежити середню освіту, чи припинити підвезення діточок до школи, чи припинити фінансувати харчування в школі. Це не ті реформи, які чекають громадяни. І найголовніше, що треба зважувати вагу. Що вони дадуть ці реформи? Соціальний бунт, да. Доходи до бюджету? Я не бачу радикальних великих доходів до бюджету. Значно більші ці доходи будуть, коли олігархи почнуть ділитися награбованим, коли олігархи почнуть платити реальні рентні платежі. Значно більші ці доходи будуть, коли олігархи свої будинки по Лондонах, да по Швейцаріях, да по Віднях, чи віддадуть у власність держави, чи хоча б податок сплатять із того, що награбували. І це буде значно ефективніше.